Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про маловідомі сторінки історії Дніпра. З нами кандидат історичних наук Максим Кавун. Максим Кавун – завідувач музею місцевого самоврядування Дніпропетровської області. Закінчив ДНУ імені Олеся Гончара, кандидат історичних наук. Досліджує і популяризує історію Дніпра. Автор сотень наукових статей, член правління Дніпропетровської обласної організації Національної спілки краєзнавців України. Хобі – історична урбаністика, краєзнавство, культурологія. Максиме Едуардовичу, я радий вітати вас у нашій студії. Доброго дня. Власне, пропоную почати з вашої безпосередньої роботи – музей місцевого самоврядування. От що це за структура така, чим займаєтесь, які цікавинки маєте в колекції? Музей історії місцевого самоврядування Дніпропетровської області – це відділ, філія Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Це частина великої структури музею. Але знаходиться він в приміщенні обласної ради. Проспект Поля 2, це колишнє комерційне училище Катеринослава. На другому поверсі музей займає дуже велику залу. В ній приблизно 800 експонатів, які охоплюють період від Київської Русі до наших днів. І мета цього музею – це саме репрезентувати історію місцевого самоврядування на Придніпров'ї від віча давньоруського до наших днів. Там представлені такі тематичні блоки – це Козаччина, це Катеринославська міська дума і губернське земство, Катеринославщина дуже. Тобто, на сучасне, якщо перекласти, це міська обласна рада, фактично. Ну, це про образи міської ради і обласної ради, так. І потім у нас велика частина присвячена радянському періоду, вона займає приблизно половину зали, якраз у нас великі плани стосовно трансформації цієї частини музею, відповідно до сучасних вже тенденцій переоцінки радянського минулого. Музей працює 13-й рік, 7 грудня, якраз в день місцевого самоврядування він був відкритий. І він користується попитом, але він, ну, так би мовити, не є відкритим для всіх. Там попередній запис – це режимна установа, але, в принципі, у нас цільова аудиторія дуже широка. Тобто це офіційні делегації. Завжди відвідують цей музей гості міста, області. Але це можуть бути і мешканці міста будь-які, які за попереднім записом є ці координати в інтернеті, на сайті музею. Вони записуються на екскурсії, проходять потім там групами. Єдине, що дійсно 20-й рік в плані пандемії, в плані карантину, от він дуже сильно змінив взагалі формат діяльності музею Яворницького і відео. Та весь світ він змінив. Так. Ну, от які у нас такі нові тенденції, я поясню. Це онлайн-робота. На жаль, у нас кількість відвідувачів максимальна – це 10-20 осіб. Група була і 10. І ми перейшли дуже активно на оці формати роботи онлайн. Тобто це от минула весна, це онлайн-лекції, це онлайн навіть екскурсії. Ми робили кілька сюжетів «Історія Дніпра» на карантині. Потім у нас була така форма онлайн-лекції за 1,5-2 години. Тобто ми розказували людям. Є канали в YouTube, є музейний канал, є сайт. І ми дуже, на мій погляд, успішно освоїли оці форми онлайн-роботи. Звичайно, є певні протиріччя, бо річ, експонат, артефакт – це є артефакт, який бажано подивитись. Тобто зараз музей відкритий. Відкритий, але попередній запис і обмеження на число відвідувачів, на жаль, воно є. Потім, от в цьому році ми плануємо підняти питання про реекспозицію музею, бо дійсно вже за 12 років накопичено масив експонатів новий, погляди дуже змінилися. У нас дуже велика радянська частина.
Її треба не скорочувати, не відміняти. Навпаки, музейники зберігають. Тобто вони не займаються ревізією минулого. Але у нас дуже складне завдання. Треба по-іншому показати радянську епоху. Ми будемо цим займатися. Це питання не одного місяця, навіть не одного року. От ми створюємо робочу групу зараз з реекспозиції цього музею історії самоврядування. І ми будемо намагатись представити не стільки історію партії, не стільки історію радянської влади, скільки історію конкретних людей. Взагалі, я 8 років вже завідую відділом, моя така, як кредо полягає в тому, що ми повинні більше уваги приділяти саме антропологічному підходу, тобто це люди, видатні постаті в історії регіону, міста регіону, які можуть бути не просто цікавими історику, а в виховному плані, в національно-патріотичному. Тобто є люди, які є прикладом, дійсно, без пафосу. І от наш Максим край Едуардович, дуже багатий. Максим Едуардович, на жаль, у нас досить обмежений участь ми в ефірі. Mm-hmm. От стосовно ваших слів, стосовно великих діячів Катеринослава, Дніпропетровська, Дніпра, я не можу не згадати Олександра Поля. От минулого року знайшли його рештки, власне, його могилу знайшли, і ви безпосередньо приймали у цьому участь у пошуках. Що ви робили, як відбувалася взагалі ця робота, і що це була така за постать, от яку роль він відіграв для нашого міста, для губернії, для майбутньої України? Дуже цікава тема, дуже відповідальна. Минулий рік мені особисто сподобався тим, що я був запрошений брати участь в цьому процесі. Я особисто себе не вважаю експертом життя та діяльності Олександра Поля, є інші спеціалісти, є Валентина Лазебник за відділом, моя колега, є Ігор Кочергін. Вже почесна громадянка міста. Так, це моя колега, ми працюємо разом в музеї, і є Ігор Кочергін, який захищав кандидатську дисертацію, тобто є профільні спеціалісти. Але так чи інакше, я торкався життя Поля в різних публікаціях. І є ще одна тема – це історія Севастопольського цвинтаря і парку. Це тема моя, якраз я експерт в цьому питанні. І коли ми весною отримали запрошення від міського голови Бориса Філатова в цьому брати участь, то ми не відмовились, а фактично в колективі це було приємно, бо не завжди влада нас чує, а тут інший приклад. І я скажу так, що всі часи, коли йшли розкопки, це з травня місяця, я консультував як експерт саме з історії цвинтаря Севастопольського кладовища. І коли було знайдено фундамент Лазарівської церкви, теж я був кожен день там на цьому місці розкопок. І мені дуже приємно, що об'єднали зусилля історики, археологи і місцева влада. Це дійсно… Антропологи також долучились. Дійсно, так. Я маю на увазі профільні спеціалісти і місцева влада. Бо за 30 років у нас було кілька версій, скажімо, навіть де знаходилася Лазарівська церква. Колись, вважали, що під пам'ятником. Я можу спокійно сказати, це не помилка, це, як кажуть, погляди, вони еволюціонують. Я сам вважав, що вона знаходилась під цим монументом, курганом. Пам'ятаю, 10 років я давав інтерв'ю газеті, теж я вважав, що вона під цим курганом. Потім, до речі, я був одним із перших, хто сумнів в цьому висловив, і в музеї було знайдено план кладовища, де було ясно видно, що вона знаходиться східніше, тобто на іншому місці. І коли ці 3 місяці тривали розкопки, я консультував археологів саме з питань мартирологу. 10 років я працював в обласному архіві нашому з метричними книгами Лазарівської церкви, інших церков. І створено мартиролог десь близько 100 осіб видатних, які поховані на цьому кладовищі, на цьому цвинтарі. І коли археологи звернулись, я надав цю інформацію. Тобто вона дуже допомогла, я вважаю, в пошуку могили Поля. Чому? Бо виявилося, що по периметру фундаменту Лазарівської церкви поховані практично одні священники і дійсний статський радник Поль. І коли знайшли цей склеп, багато дуже вказувало на належність останків Поля. Там є палетиці, дійсно, і костюм дійсного статського радника, і сколіоз, і інші речі. Тобто мені сьогодні багато задають питання. От одне і те ж питання.
різні люди, що чи вважаю я, що це останки поля. Ну, справа в тому, що антропологічна... Це не тільки вам, це і у ЗМІ досить широка така дискусія була. Причому задають це питання, ну, з таким, якби, натяком. Я вважаю, що скоріше так чи ні. В чому сенс? Антропологічна експертиза, вона не дає ніякої стопроцентної гарантії належності останків, але за дуже багатьма ознаками, перш за все місце склепу, антропологічні, особливості фізіологічні, так, це Олександр Поль. Тому ми підписали цей висновок, як кажуть, не скріпя серцем, російська фраза. Йдучи проти правди. У мене не було поняття якось, ну от, чи підписувати, чи ні. Ми, як експерти, зробили велику, дуже приємну для себе, до речі, роботу. От усе літо я там ходив, ну це парк мого дитинства. Так, Максим Едуардович, а власне, що це за постать, да? Оскільки ми можемо присвятити декілька ефірам цим пошукам. Да, що це була за постать, щоб його роль, почули, да, в історії? Щоб ми не почули абзац. Значить, Олександр Поль – це видатний підприємець, меценат, громадський діяч. Це людина, яка першою почала промислову розробку криворізьких рудних родовищ. Людина, яка домоглася проведення через наше місто Катерининської залізниці будівництва Амурського мосту. Третього тоді за довжиною в Європі. Не першого, а третього. І це людина, яка... А, до речі, стосовно цього мосту, що там була за цікава історія щодо виставки Ейфелєва вежа тоді ж? У нас є відомості про те, що міст, тоді він називався міст імператора Олександра III, він зайняв гран-прі на Всесвітній виставці в Парижі поруч з Ейфелевою вежею. Скажу чесно, відомості такі є в джерелах, диплому у нас на руках немає. Тобто це питання вирішується одним чином, дається запрос в Париж. Будемо це питання вивчати. Але на той час будівництва... До речі, оце цікаво зупинитися. Цікаво на цьому зупинитись. А ви якось, можливо, будете перед міською владою ініціювати це? Можливо, це вже в якійсь розробці, чи ще поки так, в планах? От як? Ну, це цікава тема досліджень. Мені задаються питання кожного року декілька разів. А чи правда, що наш старий міст був поруч з Ейфеловою вежею? Я, скоріше, так чи ні, знову ж. В радянський час багато джерел зникло, багато джерел замовчувалось. Тобто зараз важко відповісти. Але інформація така зустрічається не в одному джерелі. Я думаю, що він був представлений на цій виставці, бо він вважався тоді найпершим за технічними параметрами мостом в Європі. Це дійсно так. Я думаю, що ми знайдемо підтвердження. Кілька років. Але, знову ж таки, це через запити до відповідних французьких органів. Я думаю, що це може бути детективна історія з запитом до Парижу. Ну, а чому би ні? В принципі, я знаю, що у нас є інформація, у мене особисто, я бачив цю справу, в Петербурзькому архіві Російської імперії є справа, яка стосується будівництва цього мосту на кілька сотень сторінок. Тобто, я вважаю, що всі ці документи, їх повинно якось відкрити для нащадків, публікувати. Взагалі, в історії нашого міста 100 питань, які треба досліджувати далі і вивчати. Ну, і стосовно Олександра Поля, до речі, Максим Едуардович, давайте вже про Олександра Поля, можливо, в іншому ефірі поспілкуємось, оскільки питань ще багато, а часу у нас не так багато, як питань. Власне, якщо ми вже почали говорити про споруди, я пропоную трохи поговорити про історичні будівлі, що у нас є в місті, і почати, власне, з палацу Потьомкіна. Тепер це палац студентів. От яка історія цієї будівлі і як вам, що ви відчуваєте, точніше, як краєзнавець, як історик, коли бачите його сьогодні? Ой, я багато відчуваю емоцій, бо я історик цієї будівлі, велика відповідальність. Колись був аспірантом, привіз із Петербурга креслення цього палацу, єдине збереження, збережене в історії. Мені дуже було приємно, знаєте, таке тремтіння було, ну приємно в руках тримати це креслення. І цей палац – перша кам'яна будівля нашого міста. Тобто факт, який неможливо спростувати. Він був побудований в 1787-89 роках за проєктом відомого архітектора Івана Старова. Був такою південною версією Таврійського палацу в Санкт-Петербурзі. Його довжина близько 130 метрів.
Він нагадує в плані політ орла. Ну, такі тричасна система, центральна частина, колонади. На жаль, цей палац, він дуже постраждав. Фактично, три рази він руйнувався. Той палац, який зараз ми бачимо, це 1952 рік, це сталінський вже ампір, все ж таки, в центральній частині. Це перший палац культури студентів. Тобто те, що ми бачимо, коли заходимо до парку, не прямо так на колонаду, дивлячись, а обійшовши. Значить, я відкрию секрет, що він якби з двох частин. Цей шестиколонний портик попереду – це сталінський ампір, бо інший був балкон, інші колони до війни. А колонади якраз і флігелі – це те, що залишилось від первісного палацу. Це вони пам'ятають ауру 19 століття. Всередині палац теж дуже змінювався. Великий хол, велика зала. За спогадами старожилів, в неї міг вміститися полк кінноти. Потім все це було перегороджене. На жаль, такої великої зали вже немає. Ну, стан палацу дуже викликає питання. На жаль, він тріснув посередині. Це моменти ґрунту там і інші речі. Ну, його надбудували після війни, і фундамент не витримав. Це взагалі тенденція до багатьох будівель. Вона є така тенденція. Ну, їм володіє зараз ДНУ. Університет, він проводить різноманітні заходи, тобто палац взагалі в історії нашого міста, він унікальний, там було засновано безліч культурних закладів. Ну, от, скажімо, наш музей Яворницького, який я представляю, в 1849 році був заснований саме в одній із кімнат. Бібліотека обласна, два шпиталі знаходились там. Навіть перші роки гірничого інституту, училища тоді, ну зараз політехніка, проводили там заняття в цьому палаці, то взагалі цей палац треба, по-перше, відреставрувати, і, по-друге, мені здається, що його потрібно наповнити таким же змістом, надалі культурним, громадським, як він зараз цю функцію виконує. Ну, він прекрасно виконує свої функції палац культури студентів. Там колективи танцювальні, я знаю, різноманітні. От. Ну, коли я проходжу біля палацу, дійсно не просто як мешканець міста, як історик його, в мене безліч публікацій по палацу, книга по парку Шевченка і палацу видана. Мені ну, така і гордість, і одночасно сум за його долю. Я переживаю дуже за цей палац. Мені б хотілося б, щоб дійсно виділили кошти на велику його реставрацію. Так, але, ну, це пам'ятка національного значення, тому там є певні бюрократичні складнощі. Там потребує багатьох коштів, це дійсно величезна сума. Ну і кошти, це зрозуміло. Так. На там, жаль, так. Наскільки я знаю, поки ну, що так. Є лише такий паспорт, да, цієї будівлі, от у тому році чи в позаминулому. Є паспорт на пам'ятку національного значення, але сама розробка такого проєкту, враховуючи національний статус, вона вже сама по собі є складною дуже справою. Ну, мені хотілося б вірити, що ця будівля, до певної міри символ міста, вона буде відновлена ну, в належному стані. Максиме Едуардовичу, інша така будівля, що відноситься до початку історії Катеринослава, який потім став Дніпропетровським, потім став Дніпром, це будівля суконної фабрики, біля залізничного вокзалу на центральному проспекті, проспекті Яворницького. Знову ж таки, що за будівля, яка історія, і зараз, от що цікаво, вона перебудовується під торгівельний центр. От і у цьому контексті, розповівши історію, цікаво, почути, точніше, вашу оцінку тієї перебудови, яка йде при збережній фасаду. Я поясню свою позицію. До певної міри теж маю відношення до цієї реконструкції. Багато років будівля колишньої суконної фабрики стояла, коли її заснували, стояла під, ну, під небесами. Значить, вона побудована в 1825 році. Це п'ята за старшинством будівля нашого міста. Це один із корпусів. Було три кам'яні корпуси, залишився один Катеринославської казенної суконної мануфактури, вона так називалась. Вона проіснувала до 1837 року. Тобто в чому її така цікавинка, от ну, ізюмінка російська? Значить, по-перше, це промислова будівля, але вона за тодішніми канонами виконана в стилі ампіру, пізній класицизм, і вона не виглядає як промислова будівля, скоріше громадська. Ну і у неї є така перл, це 10 колон по фасаду. Це єдина така будівля на південному сході України взагалі, є тільки в Одесі.
подібна будівля. 10 колон – це дуже-дуже рідко. Ну, звичайно, 4-6, а 10 – це вже розкіш. Ну, і там у нас 10 колон. Цій будівлі не повезло. Вона багато років після закриття хлібозаводу стояла на призволяще. Значить, колони ці були відкриті, там такий грибок був, я пам'ятаю, зелені ці рослини на них. Цегла 1825 року. Ми давали безліч інтерв'ю, я пам'ятаю, я як активіст проявив себе, писав статті про фабрику, про суконну, про корпус цей. Ну і фактично власник будівлі почав її ремонт. Тобто вона знаходилася вже в приватній власності? Вона знаходилася в приватній власності. Причому є певна суперечність, вона пам'ятка архітектури теж національного значення. Значить, ми як могли, як історики, краєзнавці закликали до її реставрації. Значить, стосовно цієї реставрації, у нас є питання. Але в цілому історики, краєзнавці, ми схвально сприймаємо цей проєкт. Чому? По-перше, повністю відновлено фасади, повністю відновлено дах, відновлено тротуарну частину. От я знаю, кілька днів тому відкрита задня частина. Єдине, що під час цієї реставрації було знесено частину задньої стіни. На тлі інших у нас прикладів, коли знесли цілі комплекси, скажімо, будівлю Червоного Христа лікарні, то цей приклад, коли зараз вона вже відреставрована, ця фабрика, він, скоріше, є позитивним, скажімо так, ніж негативним. Стосовно планів власника, я не знаю точно, але... Я бачив ескізи, це структури близькі, скажімо, де Вадима Єрмолаєва, і він публікував безпосередньо таким, як вона може бути перебудована під ТРЦ. Чому? Там велика зала, де стояли колись ткацькі верстати. Але зараз вона може слугувати для демонстрації або для розміщення якихось торговельних комплексів. В принципі, це нормально. Єдине, що при цьому не заторкували несучі стіни, конструкції будівлі, бо вона і конструктивно унікальна для нашого міста. Це єдиний такий корпус фабрики початку 19 століття. Тобто це початок 19 століття, одна будівля за старшинством міста. Угу. Я вираховував цей список, десь 10 перших будівель, от вона п'ята за старшинством. Тому що багато хто каже, що це ледь не перша, яка збереглася. Ні, Потьомкінський палац, потім два будинки на Єфремова, потім будинок контори опікунства «Літературний музей». І виходить, що ця будівля п'ята. Uh-huh. Там можливі деякі моменти, може п'ята, може сьома. Це такі дослідницькі аспекти. Речі, да. Да. Максим Едуардович, до речі, ми згадали суконну фабрику, яка перебудовується під торгівельний центр. А взагалі, як ви ставитесь до такої ідеї? Багато забудовників роблять так, що зберігають фасад, при цьому зсередини роблять абсолютно нове. Тобто, ваше бачення, як краєзнавця, як історика? У нас в місті дуже складна ситуація з рятуванням пам'яток архітектури. Це, чесно скажу, не красить наше місто. Взагалі в Одесі інша ситуація, в Харкові інша, там у Львові. Багато ми можемо про це казати. Ви знаєте, на тлі зносу цілих будівель історики, краєзнавці, в принципі, нормально сприймають той факт, що лишається хоча б фасад. Звичайно, що старі будівлі, здебільшого прибуткові будинки, вони сьогодні не функціональні. Тобто, внутрішній план будівлі треба міняти. І коли я бачу, що стоять ці фасади під небом, під дощами, то, в принципі, нормально, коли будується фактично нова коробка, а до неї, скажімо, прямо приклеюється цей історичний фасад. В наших умовах я не бачу іншого шляху. Знаєте, ми так між нами, краєзнавці, раді, коли вже… Між нами і телеглядачами. І коли ми спілкуємось, то ми раді тому, що навіть цей фасад уже зберігся. Тобто зараз у нас іде мова про те, щоб зберегти хоча б те, що стоїть сам фасад. Харківська 6. Шість ситуація Артема колишня 24, 25, 26. Тобто, в принципі, в цих умовах ми не можемо казати, що добре це чи погано. Тут треба зберегти хоча б фасад. На жаль, я спостерігаю ці випадки. Останні роки, коли було знесено, скажімо, будівлю лікарні Червоного Христа, це унікальний комплекс, в стилі модерн був. І могли зберегти кутову будівлю, але знесли. Тобто тут вже мені здається, що це відповідальність самого
власника, ну і позиція міської влади. Звичайно. Максим Едуардович, на сам кінець нашої розмови не можу вас не спитати про ще іншу таку цікаву будівлю, але мало хто знає, до речі, навіть з мешканців міста, що вона у нас знаходиться, будинок Главацької, яка є також філією музею, як, скажімо, музею місцевого самоврядування. Що це така за будівля от, і чим вона цікава? Будинок Блаватської – це будинок музей Олени Блаватської та її родини. Це офіційна назва. Ну, це мої колеги, відділ також історичного музею Яворницького. Я думаю, що вони краще за мене розкажуть про її долю. Але це дуже унікальна будівля. Вона розташована на колишній Ленінградській вулиці 11 Ярослава Мудрого. На цьому місці народилась Олена Петрівна Блаватська, всесвітньо відомий теософ, філософ. До неї можна відноситись по-різному. Я скажу коротко. Але коли ви Google наберете Єкатеринослав латинськими літерами, то 90% посилань випаде на Блаватську. Тобто я, коли це провів, мене це приголомшило, це дійсно бренд, який треба не стільки вивчати, вона вивчена, в принципі, його треба використовувати в нормальному сенсі. Там створена така попередній варіант експозиції в цій будівлі, який існує, але, на жаль, вона не відкрита в повному обсязі для відвідувачів. Там потребує капітальна реконструкція, але вона потребує капіталу вкладень. Ну, це є пам'ятник місцевого значення. Це пам'ятка національного значення, історична. Так? І це теж і проблема, і плюс, і мінус. Ну, я вважаю, що це добре. І будівля такого рангу теж треба спонсорів, вона не в належному стані сьогодні, ну це так обережно. На її місці давно пропонується створити такий духовно-культурний комплекс. Я з цим погоджуюсь. Тобто це не тільки музей, музей все ж таки зберігає. А там треба робити якісь просвітницькі заходи, якісь дискусії. Ну, інколи там проходять, у всякому випадку, до карантину. Я знаю, що вони проходять, дійсно. До карантину, до речі, музей Блаватської вів дуже велику роботу в цьому напрямі. Там кожен місяць проходили читання, різноманітні обміни думками. Це взагалі дуже важливо. І от якраз з точки зору Блаватської, наше місто не повністю використовує цей бренд. Мені здається, що для особливо позиціонування на Заході, в Америці, Лондон, Індія, Схід, якраз об'єднання Заходу і Сходу, наше місто за допомогою бренду Олена Блаватська якраз може дуже виграти. Ну, це моя особиста думка як історика. Ну, ми знаємо, зокрема, стосовно цієї будівлі, якщо говорити, що вона була у деякий час у приватній власності, потім приватний власник фактично подарував цю власність музею, але, в тому числі, спілкуючись з людьми, які там працюють, вони говорили, що є дуже велика зацікавленість закордонних інвесторів фактично викупити цю будівлю і якось її відремонтувати. От ваше ставлення до цього, ну, зрозуміло, мене... скажімо, ви не юрист, чи можливо, чи неможливо пам'ятку національного значення, але все ж таки. Я завжди боюсь коментувати якісь юридичні речі, бо я не юрист. Я скажу як історик, краєзнавець, мені було б цікаво почути якісь проекти дійсно перетворенню цього будинку на якийсь духовно-культурний центр. Ну, у нас, напевно, що таке неможливо навіть без участі закордонних інвесторів. Я навіть скажу, що це є нормою. Ну, мені здається, що це нормально. І, на жаль, от, дійсно ця будівля, вона потребує термінової реставрації. І, наскільки мені відомо, там ще існує проблема придомової території. Тобто, є поняття дворянської садиби Фадєєвих, якою вона і була. Ну, позаду будівлі, на жаль, позаду цієї будівлі там ніякого саду немає. І якісь є клоповники прибудовані. І мені теж здається, що це неправильно. Ну, це думка краєзнавця. Я знаю, що завідувач, мої колеги, завідувач музею Блаватської і літературний музей, вони неодноразово використовували, висловлювали думку про те, що слід з чим щось робити і відтворювати цю ауру дворянської садиби. Тут я безумовно погоджуюсь. Ну, будемо сподіватися, що це все буде зроблено. Я теж Максим хочу сподіватися. Максим Едуардович, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з кандидатом історичних наук Максимом Кавуном. На все добре.